Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні ми поговоримо про команду, бо без хорошої команди не побудувати успішне служіння. Числа, 11 розділ, 25 вірш. І зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на 70 чоловік старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали. Тут ми бачимо, що Господь дав команду Мойсею, щоб його служіння було ефективним. Команда – це люди, які знаходяться в одному дусі, мають одне єдине бачення та ціль. Якщо в тілі є два духи, то один з них не Божий. Якщо в пастора чи лідера є 70 людей, працюючих в одному дусі, то служіння буде сильним та приноситиме багато плодів. Біблія надихає нас, щоб ми зберігали єдність в команді, як написано. До Ефесян 4 розділ, 2-3 вірш. За всякою покорою та лагідністю, довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи, зберігайте єдність духа в союзі миру. Тому-то ми – одне тіло, один дух, як були ми покликані в одній надії нашого покликання. Ефесянам 4:4. Давайте служити Богу разом, в єдності, підтримуючи та люблячи один одного. І тоді ми зможемо побачити результати свого служіння, виконати волю Божу та привести до спасіння багато, багато людей. Амінь.